синє лобі Амазони досить великі птахи, що в довжину досягають 35-40 см. Самці за розміром більше, ніж самки, і пофарбовані більш барвисто. У них великі голови та дзьоби. Середня тривалість життя Амазона – 50-60 років. Дорослі синілобі амазони, особливо самці, зазвичай сильно прив'язуються до людини і навіть можуть почати охороняти свого господаря від інших птахів або членів сім'ї. Як вже зрозуміло, амазони доволі легко приручаються. За своєю природою синелобі амазони активні, тому їм потрібно забезпечити щоденні фізичні навантаження, щоб папуги не сумували та не набрали зайвої ваги. У клітці в цих птахів завжди повинно бути багато іграшок і паличок з деревини. Ще амазони вельми полюбляють купатися. Це життєво важливо для оперення і хорошого стану шкіри амазонів. Птахів можна оприскувати з пульверизатора прісною водою, особливо якщо їх пір'я потьмяніли. Після такої ванни залиште папугу підсихати у теплій кімнаті. У неволі амазонам потрібна досить простора клітка. Ідеальний розмір такий, щоб папуги могли в ній вільно пересуватися. Клітка повинна бути забезпечена міцними і надійними замками, щоб амазон не вилетів. У природі синілобі амазони частіше тримаються парами або невеликими групами з декількох пар, рідко збираються у зграї. До слова, синілобі, як і багато інших амазонів, моногамні, тобто обирають постійного партнера на все життя. Багато заводників вважають синілобих орієнтовних на контакт з людиною. Ці птахи обожнюють перебувати в компанії людей та бути центром уваги. Один дресирувальник папуг навіть наводив приклад, що саме для синілобих амазонів заохочення ласкою і увагою часто є більш бажаним, ніж ласощі. Синілобі амазони дуже віддані, чуйні, тонко відчувають настрій свого господаря. І ще ці амазони просто обожнюють розучувати нові трюки. Їх дуже часто можна побачити у різних шоу. А в розмовному жанрі вони практично не поступаються Жако. Відомо багато випадків, коли синілобі не просто мали значний словниковий запас і часто говорили в тему, а ще чудово співали і насвистували мелодії.